Ну, а чого ж очікувати від наших депутатів у Верховній Раді? Наступний тиждень уже пленарний, тож за що планують голосувати? Давайте розпитаємо про це представника монобільшості Олександра Качуру. Пане Олександре, радий вас вітати. Вітаю. Так, що ми маємо? Президент доручив прем'єру підготувати звіт про роботу уряду до 4 лютого. 4 лютого – це вже наступний вівторок, якщо я не помиляюся. Чи буде Гончарук представляти його у Верховній Раді? Це було б дуже цікаво. Ну, і взагалі, як у фракції «Слуги народу» оцінюють роботу уряду Гончарука? Ну, безперечно, ми чекаємо його з радістю, з розпротертими обіймами, приймемо його в стінах Верховної Ради, тому що минулий раз нам не вдалося нормально поспілкуватися ні на засіданні фракції, ні в парламенті. І здається, що для того, щоб налагодити комунікацію, ми хочемо заслухати цей проміжний звіт, потім його порівняти з програмою дій уряду, потім на фракції прийняти рішення про ефективність роботи, однозначно. Щодо конкретних міністерств, я зараз вам не можу сказати, тому що мені надходять різні довідки інформаційні, в тому числі частина треба перевіряти. Тому після того, коли ми вже зберемо цей звіт, зустрінемося з народними депутатами, з керівництвом Верховної Ради, з керівництвом партії, сядемо, і я от скажу, що в цьому міністерстві такі є запитання, як ми можемо врегулювати. Не можемо, значить, треба кадрові зміни проводити. Ну, до речі, про щодо, кадрові щодо оптимізації також роботи, президентом було заявлено, і це назріло питання, треба розділити деякі міністерства. Тому що насправді, у вас попередній гість Тимофій, у нього і сільське господарство, і економіки, і все на світі. Хочете тому треба йому трошки. Треба трошки мені здається, це на мою думку, і про це також і президент казав, не треба час, розділити, мабуть, Тимофій, повноваження. Гарний діалог у вас вийшов з ним. Гарна розмова. Продовжити. Повноваження розділити, щоб більш ефективно найняти менеджера, який буде управляти саме конкретним напрямком. Ну, дійсно, сам постійно, про це будемо говорити. Останній місяць постійно лунають такі чутки, розмови, плітки про те, що кадрові зміни можливі в уряді, можливий перерозподіл міністерств. Давайте те, що знаєте, викладайте, ну, як на духу. Які міністерства все ж таки, назвіть ці міністерства, які можуть розділити, яких міністрів можуть замінити, яких нові обличчя можуть долучити до уряду. Зараз все рівні дискусії відбувається. Однозначно, ви так впевнено, однозначно, говорили, що це однозначно, ні, це потрібно, тому що на моє переконання є, то але це наше внутрішнє питання. Я теж так само несу, як народний депутат, відповідальність за все міністерство, за всі міністерства, за весь кабінет міністрів. Тому можу сказати однозначно. Перша позиція. Це міністерство, про яке я сказав, сільським господарством потрібно розділити, моя позиція. По-друге, міністерство культури, спорту, молоді треба теж розділити, тому що спорт – це дуже така у нас серйозна галузь, якою треба займатися фундаментально, тому що всі ці роки не допрацьовували, мені здається, міністри, треба отак взяти, програму створити і займатися. У нас вважаєте, дуже багато просто окремий відділ в міністерстві в одному не може це, достойно це потрібно функціонувати, центральний орган виконавчого ладу, тому що наділені певні функції, тому що це всеукраїнські федерації, і дитячі, і різні види спорту, тому треба все-таки, щоб це модель, яка була, от вона, в принципі, непогано працювала, і треба її все-таки застосувати. Щодо кадрових, точно, це Бабак, ви знаєте, що вона написала заяву, наш профільний комітет, він задовольнив відповідну заяву, це очільник Мінрегіону, ми змінимо на іншого міністра, вже є кандидатура, яку ми рекомендували в стіни парламенту, ви знаєте про це. Щодо інших міністрів, це все-таки прерогатива, в першу чергу, самого прем'єр-міністра. Звільняти, подавати, а парламент не наділений такою функцією. Якщо ми відкриємо чітко норми Конституції, якщо відкриємо чітко норми, які регламентують питання, ми можемо висловлювати виключно недовіру конкретному міністру, якщо є такі підстави, але всьому кабінету міністрів цього зробити ви не можемо. Ви поки що це не можете зробити, у всього кабінету міністрів, то, але, як у прем'єра, є імунітет, але в цілому, це дуже важливо. Розуміємо. Дивіться, якщо можна зробити висновок з вашого виступу про те, що кількість міністрів збільшиться. Відповідно, збільшиться кількість їх заступників, взагалі роздується штат міністерства. Як це корелюється з обіцянками «Слуги народу»? Навпаки, з вашими передвиборчими обіцянками, коли ви йшли у похід за мандатами, що ви навпаки зменшите кількість чиновників, які, як ви тоді говорили, паразитують на громадянах України. Ні, ми точно їх зменшили, але саме в тих болючих але напрямках треба міністерство ще сьогодні, треба повернути. Можливо, дивіться, це все питання досвіду. Якщо ти певно проводиш трансформацію, в тому числі і в міністерстві, ти бачиш, це працює чи не працює. Якщо не працює, треба робити над помилками все-таки роботу і виправляти. Ми це питання виправимо. Але головніше, про що треба сказати. За 4 місяці, які пробули на своїх посадах міністри, що можна зробити? Можна зробити перше – це
провести аудит всього, що відбувається в міністерстві. Друге, провести кадрове перезавантаження. Такий інструмент ми дали, ми так його і назвали. Закон про перезавантаження влади. За 4 місяці неможливо провести великі реформи, трансформації, змінити ті або інші питання. Тому це ви нас зараз готуєте до того, що особливих успіхів не прочитаємо. Я вам кажу про те, що реально, якщо взяти органи державної влади, там є десятки тисяч людей. От взяти Мін'юст, це взагалі і виконавча служба, це і колонії, і тюрми, це і державна реєстрація, і державні реєстрації. Це величезний взагалі організм. Так от, щоб тільки провести аудит нормальний, на це витрачають деякі роки. Але за декілька місяців міністр вже промігся вже контролювати ситуацію, зробити в міністерстві ситуацію контрольною, припинити рейдерство. І це дуже добре, це хороший показник роботи. Саме в такому напрямку і повинні рухатися. Що зараз у нас був такий час для того, щоб зробити план дій, почати його виконувати. Далі ми будемо дивитися, треба хоча б цьому Кабміну дати, я про це казав з самого початку, тому що хочеться дуже швидких результатів. Але орган державної влади – це трошки там. Там дуже багато людей. Вони трошки, вони багато хто по іншим правилам грають. Тому треба дати час. 6-8 місяців, тоді робити висновки. Зрозуміло. Але щось мені підказує, що і наступний тиждень буде у нас насичений цікавими новинами із Кабінету міністрів. Перевіримо, вже залишилось чекати недовго. Олександр Качура, дякую вам за цю розмову. Один зі «Слуг народу» відповідав на мої питання.